Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі, давайте говорити про те, що відбувається в країні, куди ведуть країну і які сценарії у нас попереду. Про це ми будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, викладачем, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Боборенком. Віктор, вітаю! Доброго здоров'я, Бориславе, і вітаю в клубі. Ні, ти давно в цьому вже клубі, але я просто хотів сказати, колись я в 99-му році в Харкові вигріб за «Слава Україні». І відтоді всіх вітаю в цьому клубі. Ну, за «Слава Україні» треба колись, вигребти. Що робити? Це життя. Тоді це був харківський оплот, харківські такі жигани були, і вони казали, а що за бандєровщина, що за, діла там, я там, слава Україні, і це був Барабашовський ринок. Ні, на підході к Барабашовському ринку, як кажеться, станція метро, вже зараз і не згадаю, можливо. Я учився там на магістра державного управління Харінаду, був Харківський регіональний інститут Національної академії державного управління. І нас тоді там, харківський оплот, там, що ж ти родину не любиш, казав. І от я ще раз сказав, що навіть всі, хто... От я вітав Борислава Березу з тим, що як вони ж там же тобі ж між іншим написали багато пунктів, там, заморозили і те, але найбільше, що там відміна орденів, відміна нагород. Тобто піхотинця Бориславу Березу ухилянт Зеленський відмінив, йому, нагороди України. Красота. А для мене це ще там, так якщо ухилянт і диктатор хоче відмінити ордени, піхоті, а що тут є ще головніше піхоті? Я от, наприклад, на флоті служив, там я ще такий подгулявший піхотинець. І коли Березі відмінили ордена, я думаю, так це самий класний орден на світі. Все. Ми про це поговоримо трохи пізніше, я можу сказати тільки одне. Не він мені їх, не він вручав, не йому відміняв. Тому хай чотирьохразовий ухилянт поговорить зі своїми друзями, яких він нагороджував орденами, нагородами, всім іншим, але... Я колись, коли було в 2015 році, мене хотіли подати на орден за заслуги 3-го ступеня, і мене, звісно, при Петрі Олексійовичі там, хтось сказав так, а що тут нагороджувати? Там, недостойно. Я там, ні, ладно, недостойно. Це за моє порохоботство, щоб ви знали, недостойний був. Так, а я колись командував барикадою в будинку профспілок. Ту барикаду, яку знесли, єдину, яку знесли, ти розумієш, якого це числа було. В общем, хто плавав, той знає. І я ж командував. Лютий 2014 року, всі пам'ятають. Я командував, я був головним на тій барикаді. До речі, штурм Дома профспілок приймав участь чоловік Ірини Верещук. Непогані наслідки.
Вот, и вот эти друзья, Татарови, Херарови, Міндічі, Шміндічі, коли штурмували, да. І я тоді, я знаю, там, типа, мене колись хотіли спочатку нагородити за це, потім сказали, ой, та чи не заслуга. Ну, я кажу, що тепер, після того, як орденом за заслуги дали орден за заслуги цьому Жені Кошелому, я кажу, так уже і спасіба не треба цього. Поїхали поговоримо тоді про те, що відбувається. Дивись, Да. у нас позавчора у Львові відбувся ганебніший конфлікт, ганебніший між військовослужбовцями ТЦК і місцевими. Верховний головнокомандувач протримався до вечора, мовчав, але ввечері, і це доволі, до речі, було для всіх неочікувано, він вийшов з заявою і сказав в кращих традиціях Трампа: напад на ТЦК у Львові дуже погана історія. На мій погляд, дуже історія погана. І дуже погане ставлення до людей в військовій формі. Так не має бути. Я зразу згадав, провів зустріч, дуже добру зустріч, поговорили дуже добре, і буде далі ще добріше. Це так було у Трампа, Зеленський в тому ж стилі, але якщо без всяких жартів, нічого нікого не засудив, жодної сторони, що поганого було, як, що... Саме головне, він не прийняв нічию сторону. Так, він, як завжди, залишився над всіми подіями. В мене до цього суперечне ставлення, я поясню чому. Тому що, нарешті, це вже хоч щось, це дійсно, хоч і заявив. Раніше вбивали військовослужбовців, він мовчав. Вообще. Військовослужбовці ТЦК били мобілізованих, він мовчав. Так, це от те, що зараз ми побачили, це не те, що всім хотілося б почути, але краще, ніж мовчання, яке було до того. Але тепер він повинен зробити наступний крок, вибач, будь ласка, і заговорити про мобілізацію. Але ж ми всі знаємо, що цього не буде. Замість цього ми побачили іншу історію. По-перше, правоохоронці затримали деяких людей, які були в цьому, це вакханалія, яка була. В цій вакханалії приймали участь, але, і отут найголовніше, ветеранські організації самі вирішили поспілкуватися з тими, хто приймав участь в цій колотнечі. Далі ми побачили для соціальних мереж слава ТЦК, вибачення на камеру, все як завжди. Але це ж не правосуддя, це по-перше. По-друге, коли не працює державна система, коли система замість того, щоб наводити порядок в країні, накладає санкції на політичних опонентів, ми бачимо, що відбувається. Що далі? І скажи мені, будь ласка, а оця ситуація взагалі, при всіх варіантах, які ми побачили, вона про що говорить? Чи варто взагалі далі чекати, що саме ветерани візьмуть на себе все замість правоохоронних органів? То може ветеранам платити зарплатню тоді, а не правоохоронцям і місцевій владі? До речі, реформа ТЦК, яку міністр оборони Федоров анонсував з 1 липня, не запустили. То чи варто чекати на реформу ТЦК? І чи розуміє Офіс президента, що зволікання подібного з вирішенням цієї проблеми дає ворогу добрий ґрунт для проведення інформаційно-психологічних операцій та несе пряму загрозу країни? Бо мені одна моя стара подружка львів'янка сказала: дивись, якщо у нас в Бандерівському краї от таке може бути, уяви собі, що може бути в всіх інших містах. Що може бути в Києві, в Одесі, в Полтаві, що може бути в будь-якому місті України. І це сталося ж завдяки тому, що влада зайняла пасивну імпотентну позицію, навіть як зараз Зеленський, коли не взяв чого в сторону, для того, щоб утримати свій рейтинг. Чи вона права, чи ні? Це так само, як колись це у мене було в 99-му році. Це було перед виборами, тоді були вибори, я називаю це вибори Кучми, вибори президентські, вибори 99-го року. Як я вигріб, я от як відчував, що ти задасиш це питання, да? Тобто,
ви можете сказати на вулиці в Харкові в 99-му році, вам страшно чи не страшно сказати «Слава Україні». І за це можливо вигрібти, то що сказати «Бандеровець, гляньте, бандеровець». Так само Верховний Головнокомандувач мусив би сказати на 5-му році війни, за кого він? Він за ТЦК чи за ухилянтів? Ну, коли ми маємо більше, ну, десь близько 2 мільйонів ухилянтів і майже 300 тисяч в СЗЧ, у мене навіть десь Борислава, десь виписано, скільки офіційно. У нас щось офіційно 156 в СЗЧ і 54 тисячі дезертирами. Я, кстати, донедавна думав, що це одне і те ж. Ні, це різні речі. Да. Ну все. Я не юрист, я каюсь. Да. Так от, Володимир Олександрович, вся Україна хотіла почути, ви за тих 1 600 000 ухилянтів чи за всього-навсього 900 тисяч тих, хто воює? От за кого ви? І для мене відповідь очевидна. Я за тих, хто воює. І ще раз, Володимир Олександрович, я хотів би, щоб ви чітко сказали, що я проти тих людей, які перевернули цей автобус. Я категорично проти. Хоча, ну, Віктор, вибач, будь ласка, як він скаже? Давай я розкажу просто історію. Як він це скаже, коли він 4-разовий ухилян? От як він піде проти своїх? Він цього не може сказати. Ні, але Володимир Олександрович каже, тому що він сам ухилян, тому що він за ухилянтів. Він цього не може сказати. Він того, що він же за все хороше проти всього плохого. Понимаєш? І серед цих 1 600 000 ухилянтів, ті, хто не поновили свої дані, Володимир Олександрович Зеленський один із ними. Він в їхньому строю, але він їм не може сказати, що пацани, прийдіть, зареєструйтесь і давайте підемо там десь трошки в піхоту і повоюємо. Знову ж, хтось каже, Вітьок, та не тобі про це розказувати, та подумаєш, ти там служив, воював, там і теж на 3 революціях і інвалід, піди і повоюй. У мене є право, тому що я в перший день війни, коли Зеленський обіцяв нам всім шашлики, я відправив свою родину і зразу на захід. Я ж не знав, як воно закінчиться. Ми тоді всі не знали, да? Чи окупують Суми, чи не окупують. І у мене 3 синів, повідомляю всім. Один старший, і не можу повідомити, де він зараз, але він бореться з окупантами в спеціальних службах. Ну, ладно, в службі Божій, да? Але 2 молоденьких, ну, хлопчики ще. І для мене було очевидно, що треба, щоб моя дружина вивезла генофонд нації, хлопців моїх врятувала, щоб вони, якщо я загину в Сумах, до обіду. І ще раз, нам Володимир Олександрович обіцяв, що там, типа, не переживайте, ідіть на шашлики, ждіть. Ну, та-да. У нас була заправлена машина і складені чемодани. Та не то, що до обіду, там в 8:30 вже уїхала моя сім'я із Сум. Я залишився спеціально в Сумах, коли відсюди втекла вся влада, всі. СБУшники, прокурорські, поліцейські, обласна адміністрація, всі смились, я залишився. Я тут був в Сумах, мені автомата не дали, тільки тому, що сказали, Вітя, на що тобі, іди віщай, іди плюсам, і я якийсь там на 1+1, Береза, не повіриш.
Я ж перші там 3 чи 4 дня, чи тиждень, навіть на плюси давав коментарі. І мені всі там, типа, мені ведуться, кажуть, Вітя, що ти що на плюсах? Там я кажу, я свідомо і принципово даю коментарі про те, що в Сумах на всі канали, хоч і на русські. От, щоб тільки всі знали, я місточок Сум з великим світом, поки всі оточені. Але це так, це зараз я про похвастатися. От, ну, про те, що у мене більше прав, я ніколи не був ухилянтом, да, щоб всі знали. Да? От, і я з відрізаними пальцями на ногах все одно залишаюсь в строю. І завжди кажуть там, так, а вдруг ти смийся? Я останнім. Я останній, хто поїде з Сум, я візьму автомати, і там, типа, а Суми в сірій зоні? Я, ні. Там, типа, а чого ні? Ну, як я поїду, тоді буде сіра зона, але я не поїду ніколи з Сум. Ніколи не поїду, блін, враг не дождеться. От. Це я опять щось про похвастатися. Подожди, я щось прозівав. От, але я скажу, що там, типа, це на відміну від усіх Зеленських і зелених, які потікали, я не втечу. І ми, ті, хто не ухилились, не втекли, хто були на всіх революціях, я там за станом здоров'я зараз там у мене мінус око і мінус нога, да? Я не можу зараз просто піти в посадку і воювати, просто не можу. Але повірте мені, що якщо ворог буде наближатися от, я піду, блін, і не побоюсь, ну, заради своїх дітей, піти в посадку. І тому я маю маленьке право говорити і називати ухилянтів ухилянтами. Я не втік. Бо він же ж не втік найбільше. Я вважаю, що стоп. Ховатися за спинами ЗСУ десь в цьому, як так кажуть, в бункері мінус скільки там, 85 метрів. Це дуже ну, мощно, блін, да. Невтомно. Але я собі дозволяю сказати Зеленському, Зеленський, ти ухилянт, і хоч один раз стань на позицію, або ти за ухилянтів, або ти за тих, хто вийшов і готовий захищати Україну, ну, до останньої краплі крові. Або хоча б Володимир Олександрович, як я, в 99-му році вигребти за слава Україні посеред Харкова. А плотовців. Ну, ти знаєш, я не проти, що йому слабо. Він же ж сам був за тих, хто мені тоді в дюндель надавав. От, у мене я тобі скажу так, Зеленського не було на Майдані, Зеленського не було пізніше, Зеленський 4 рази ухилявся від армії. Тут це, з нього я все... ще, знаєш... Але почекай, але він точно, я можу сказати одне, він вимушений буде це зробити, бо якщо він буде тягнути далі, ми будемо мати ще більше проблеми, а Україна має вистояти. Не рейтинг Зеленського має вистояти, а Україна. І він повинен все одне буде намагатися донести до суспільства, що або ми захищаємо країну, або ми повинні розуміти, що Україну знищують. І він повинен це своїм виборцям казати. Так, навіть якщо це б'є по його рейтингу. Не буде. От тут я не соглашусь з тобою. Не буде. Він буде до останнього тягнуть, до останнього, скажімо, ухилянта тягнуть і не сказати, з ким він, з ТЦКшниками чи проти. Володимир Олександрович, на всякий случай, ми ж знаємо, що він їхній командир. Ну, не я ж командую ТЦК. Окей. Приймається як теза. Він ніколи цього не скаже. Ніколи цього не скаже. Тому що, перше, Володимир Олександрович боягуз. Це перше те, що ми мусимо визнати. Володимир Олександрович Зеленський сам боягуз.
А друге, Володимир Олександрович Зеленський боїться приймати рішення. Він, просто як начальник нікудишній. Він боїться приймати управлінське рішення. Управлінське рішення. Це називається управлінське рішення. Коли хтось не згоден з вашим рішенням, а я теж це пережив. В мене було, я закривав інтернат, і треба було звільняти десь близько там 30 людей зразу. Я колись свої. Дуже важко. Звільняти людей це важко завжди. Да. І на сесію, понятно, директриса накрушує, щоб не втратити посаду, директор же саме той, хто не погоджується те, що інтернат треба закрити. Да? І прийшли, і сесія якраз, я там доповідаю, чому треба закрити, і заходить одна жіночка, і а я ж думав, Борислав, що я раз з парашутом пригав, в мене стріляли, на боєукладки спав, та хер ви мене, напугаєте. Я, пуганий, да, мене, опять же, браття Зеленського, нос ламали, у мене, плече вибите нахер, в общем, я контужений, хорошо контужений, все сплыло. І я ж там, а що, мене можна налякати якось? Ні. Коли приходять на сесію Сумської міської ради, обласної ради, приходять на сесію, я доповідаю, і тут виходить якась тьотя і каже: так, Бабиренко, оце ти. І достає кукла, каже, це кукла Вуду. І я оце там, каже, ось тобі голками. Борислав, я думав, що я безстрашний. А тут мене притрясло отак. Да ладно? Да, виявляється, що я, на самом деле боявся, оцієї такої містики. Ага, тобто, коли Єрмак ходив до Вероніки Фетшуй офіс, то він мав рацію. Я зашиваю собі рот. Я містики боюсь. Дивись, і мене перетрясло так, перетрясло дуже сильно. Тобто я теж, я ще раз кажу, що я думав, що я безстрашний. Що взагалі, безстрашно не буває. Я нічого не боюсь. Виявилося, що я боюсь. Так, просто знайшли мій страх. Знайшли мій страх, і мій страх містичний. Так от, я просто ще раз кажу, що там, Володимиру Олександровичу, як каже Береза, треба переступити через свій страх і визначитися, з ким він, з ТЦКшниками чи з ухилянтами. От всього-навсього. Ти за кого? Скажи. Але я зараз стверджую, що Володимир Олександрович в даному випадку ні за кого. Може бути, він за себе. Він, як завжди, за себе. Тому що він за себе. Я би попросив глядачів каналу зараз бути за канал. Чому? Я прошу вас підтримати канал. Якщо ви вже поставили вподобайку, я щиро вам дякую. Якщо ви забули це зробити, зробіть це зараз, будь ласка. Це підтримка каналу зараз особисто потрібна. До речі, якщо у вас канал зникне, не дай Боже, з вашого фокусу... От я за це хотів запитати, а може зникнути? Ні, можуть. Вони можуть заборонити його Зараз вони намагаються, щоб провайдери це відпрацювали в Україні. Так от, якщо це відбувається, ви можете це використати інакше. Ви можете дивитися канал через VPN. На жаль, як в Росії. Там теж влада забороняє дивитися опозиційні канали, і для того, щоб їх дивитись, треба використовувати VPN. Ми скатуємося в традиції Росії завдяки зусиллям Володимира Олександровича. Тому, будь ласка, не забувайте це робити, ставте вподобайки, підтримуйте, поширюйте відео, підписуйтесь, використовуйте VPN, щоб подивитися мій канал, і не тільки мій. Схоже, що у нас попереду цікаві часи. Але я знаю, що недовго, бо Україна вистоїть і влада швидко зміниться. Так от, а ще напишіть в коментарях. Авторитаризм це в Україні, на Росії це страшно, а в Україні це смішно.
Тому, друзі, поставте ще те, що вподобайки, і прокоментуйте, будь ласка, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це важливо. По-перше, дає можливість подивитися, зрозуміти, звідки ви дивитесь, а по-друге, дає зрозуміти не тільки географію наших глядачів, а й дещо ще, що ми аналізуємо згодом. Тому зараз з нами вже Дворічна Житомир, Запоріжжя, Одеса, Свеса Сумщина, Свіса. Херсон, да, Свіса, правильно, Свіса. Куренівка, Тернопільщина, Гданськ, Софійська Борщагівка, Кременчук, Англія, Київщина, Поділ, Харків, Вінниця, Львів, Тернопіль, Львів, вітання з Сумщини від ЗСУ. Слава ЗСУ. Хлопці, Київ, тримаємося. Київ, так, далі. Одеса, Херсон, Харківська область, Одеса, Великий Донбас, Дубно, Запоріжжя, Каліфорнія, Чернігів, Бат'ям, Харків, Чернівці, Херсонщина, Рівне, так, далі Дніпро. Слушайте, а де Троєщина? Я щось не розумів. Куди Троєщина ділася? Троє не проснулося ще. Ну, да, у нас складно, все на троє складно. Ми спимо. Так, далі. В общем, пишіть, будемо дивитися, будемо читати. Хочу поговорити про санкції. Дивись, давай зробимо проміжний підсумок. Я хочу просто повідомити глядачам, що я дуже заздрю Бориславу Березі. Проти нього ввели санкції. Це як орден. Це як орден за боротьбу проти авторитаризму. А в мене нема гадства. Буде, не чекай, не треба, от повір, не треба. Я всім, коли мені кажуть, я кажу, дивіться, є слова дуже відомого радянського поета, якого з одного боку не дуже чіпали, а з іншого боку забороняли. Євтушенка, пам'ятаєш? Дай Бог, щоб твоя страна тебе не пнула сапожищем. От моя не пнула, але от Зеленський образився і пнув. Так я ось. колись, ти не повіриш, Вова, Борислав, летів з Вашингтона, я там вчився, і мене доля підсадила до Євтушенка. Це круто, ти заздрю, відверто. Дуже цікава особистість. Так от, Вова в самоліті, ви ж поняли, Вова запровадив санкції проти мене, які визнали неконституційно та політично мотивованими юристи і політики, звісно, правозахисники, не лише в Україні, а й за кордоном. В Європарламенті на це вже не лише відреагували, а й проголосували резолюцію і внесли в 54-й параграф, чого не було до того, як резолюцію підготували, зауваження, що закликають українську владу не запроваджувати персональні санкції проти представників опозиції. Українські правозахисні організації в спільній заяві, дивись, просто всі одночасно, мене підтримали і констатують, що санкції стали для влади інструментом зведення рахунків і політичної помсти. Як на Росії, 1-1. У нас санкції, там іноагент. Вони засудили рішення Зеленського про застосування персональних санкцій до мене і закликали президента України та Раду національної безпеки і оборони невідкладно скасувати рішення про застосування персональних санкцій до мене. Давай зробимо висновки. Європейці винесли тему санкцій в резолюцію і пов'язують їх з процесом євроінтеграції. Не хочете в Європу, залишайте санкції. Правозахисники засудили рішення про санкції і визнали їх неконституційність і прямо вимагають скасування. Тепер президент знає про це і про перше, і про друге. Юридичною мовою ігнорування цих висновків та відмова від скасування санкцій говорить про навмисні дії, а не про помилку. Значить, може бути згодом підставою для відповідальності за порушення Конституції та законів президентом України під час виконання своїх обов'язків. Так, це буде після закінчення повноважень Зеленського, але точно буде. Ну, а поки в нього ж є час для скасування. Небагато часу, але є. Або може ігнорувати і підтвердити склад злочину та отримати наступні проблеми для себе і створити проблеми Україні. До речі, на осінній сесії в ПАРЄ будуть не лише обговорювати права людини України, але і санкції по мені, якщо вони ще будуть, і тоді буде мій виступ. Вже мені про це повідомили.
Хоча, знаючи, що Зеленський не любить визнавати Парє, помилки, парє буде твій виступ, да? Це да, круто. то певне, Але це теж не знаю. це Я, буде кінець я згадую березня. цій людині. Я маю на увазі Борислава Березу, а не Володимира. Але скажи мені, будь ласка, Зеленському скажи, будь ласка, ні разу не заздрю. Віть, скажи мені, перше, от зараз йому поставили вилку відверто. Або він скасовує санкції, або це піднімається на рівні ПАРЄ. Це Європарламент уже, і це заважає нашій євроінтеграції. В Україні, кажуть, він порушив Конституцію. Тож це справа після закінчення його повноважень. Який шлях він обере, це перше. І скажи мені, будь ласка, якщо він розумів, що буде така реакція, ну в нього ж є радники, хоч хтось повинен був сказати, дивіться, ну ви можете там гратися дійсно з російськими пропагандистами, ще щось. З Берези це не заходить. Є авторитет і підтримка в Європі, є авторитет і підтримка в Україні. Не люблять Березу окремі там персонажі, але ти ж повинен мати клепку в голові. І він приймає це рішення. На підставі чого він прийняв, скажи мені, будь ласка, і як ти думаєш, от після цих ситуацій, що він буде робити? Скасує чи буде ігнорувати, як він любить мовчати і не реагувати? Да, ти вже сам сказав. Перше, що Володимир Зеленський не лідер європейського зразка. Ну, це можна повністю підтверджувати фактами, да? В тому числі кейс Берези підтверджує те, що Зеленський авторитарний директор, що він хоче управляти Україною як директор фірми. Оце модне зараз словечко, яке буквально 2-3 роки назад зайшло, SEO. Бо вже зараз ж не модно казати там директор SEO. Ну окей. От він хоче управляти Україною як директор фірми. Як хоче управляти, будь не президентом Трамп, а стати директором Сполучених Штатів, ну там не виходить так, тому що є інші гілки влади. У нас Зеленський, крім НАБУ і САП, і ЗСУ, на щастя, на наше велике щастя, не повністю контролює ЗСУ. Він і ЗСУ контролює через призначення всяких цих. От, і малює стрілочки на глобусі, да? І до звільнення Залужного він не міг контролювати. Зараз він, скажімо так, частково контролює ЗСУ. Чому частково? Тому що все одно від посадки до посадки біжить піхота. І Борислав Береза знає, що таке піхота, да? От, я як морпех це можу сказати, що теж важко б'ять. Але Зеленський, король ухилянтів, який сам боїться стати на чиюсь сторону, тобто просто тупо скажи, ти в конфлікті ТЦК і ухилянтів, на чиїй стороні? Я, Віктор Бобренко, на стороні ТЦК і повідомляю всьому суспільству про це. Володимир Олександрович, ти на чиїй стороні? Він боїться. От, він боїться сказати, він боягуз. Наш верховний головнокомандувач насправді боягуз. Тому що дуже будь потужний, незламний за спинами ЗСУ. От. А якщо не за спинами, а якщо вперед тебе поставити і сказати, он там посадка, зможеш побігти? Ні, він не зможе там, типа, та він з парашутом не пригне. Те, що я там, типа, за іграшку робив там і ще навчив там 100 студентів, пригати з парашутом, перевірте себе, пригнуть там з Харківського моста в Сумах. Там Володимир Олександрович, та він секунд, і все. Верховний головнокомандувач України повідомляє всьому, велика воєнна тайна, для Путіна, Путіну не переказуйте, секунд. Верховний головнокомандувач України. Але між тим, йому дуже подобається, як кожному сикуну подобається командувати, і він для цього хоче бути директором SEO. І для цього він там відміняє все щось,
впроваджує санкції проти, Ссекун должен прийняти санкції проти Нессекунов, щоб показати, що він Нессекун. От все-навсього. І тому він намагається взяти такий інструмент. Ну, можна ж такий інструмент примінити? Да. Проти кого? Ну, проти кого там хотіли б взяти і примінити санкції. То що зараз можна наступити на ногу Березі, на мозоль? Це заблокувати карточки, це таке. Хоча хто знає, я не знаю, у мене не було такого ж. У мене просто на карточці... Я тобі скажу, от я зараз поясню, щоб ти зрозумів. Я повинен заплатити зараз податки. Я не можу заплатити податки. Як ЄСВ, да, як єдиний соціальний я внесок. Повинен заплатити. Дивись, в минулому році... Кстати, Бориславе, скажемо, що я теж, як і ти, плачу податки в цій країні. Да? В тому числі, я не можу заплатити. єдиний Дивись, соціальний внесок. почекай. Віть, почекай, я хочу, щоб ти зрозумів. Наприклад, згідно заяві НАБУ, 72% грошей, які були заплачені за династію, були корупційним кешем, готівкою, корупційною готівкою. А я плачу з офіційних грошей офіційні податки. Відкрито, да. Для Вови будинок, для Вови, для Єрмака, для Міндіча, для Чернишова будують в династії за корупційні гроші, кеш, налічка, готівка, dirty money. А от я плачу білими офіційними грошима податки зі своїх рахунків. Рахунки зараз заарештовані. Я не можу заплатити. Більше того, мені будуть нараховувати борг. А потім ще скажуть, бачите, Береза не платить податки. 100%. Тому я зараз закрию ФОП, але, щоб ти розумів. Перше, я думаю, що це гарна мотивація не тримати гроші в українських банках. Це перше. Друге, я розумію, що гроші, які були витрачені на династію, з них гроші на ЗСУ не йшли. А з моїх грошей якраз витрачалися гроші і на зарплату, і на закупівлю дронів, і на всього іншого. Тож, Зеленський нормально спостерігає, що гроші з готівки, яка корупційним шляхом була витрачена на династію, потім не йдуть на ЗСУ, і задоволений, що Береза не може своїми податками допомагати ЗСУ, давати відсіч ворогу. Перше, це щоб ти розумів. Друге, я просто по черзі. Не це було головне. Адвокати зафіксували, і, до речі, це зафіксували і в ПАРЄ. Окремо виписано про заборону доступу до моїх інформаційних ресурсів. Це окремо виписано. Це про це. Так, і найголовніше, ніколи раніше так не виписував. Ні по кому жодному взагалі. А по мені виписали. Російських пропагандистів не чіпали так, а по мені є. Різних там... того ж самого Дмитрука, який нагороджений, до речі, орденом Зеленським, який втік, я не жартую, до речі, який побив військовослужбовця. І не відмінили, ні? Орден? Ні, все нормально. А в Берези відмінили. А я от на це звернув увагу. Я звернув на це увагу. Так от, і от ситуація в тому, що для Зеленського головна історія заборонити слухати і дивитися Березу. Бо я побачив цікавий момент. Ну, давай так, ти ж бачив, хвиля... Ваганян був Берези. Хвиля була... Я просто знаю, я пояснюю всім своїм навіть глядачам і на своєму каналі, і кругом, що до Берези спішать з інсайдами. Чого інсайд? То, що хороший, класний журналіст, чи в даному випадку там журналіст-блогер, публіцист, він не здає інсайди. Тобто там ви можете прийти і по-тихому сказати: Борислав, слухай, а у нас отаке. І тобто слуги, зелені слуги, приходять і тобі розказують те, що відбувається І от що вибільшує Зеленського, що свої приходять, стучать. До речі, він зліз якийсь з Банковою, і він, і його оточення 5-й рік шукають. Я знаю, як людина проходила поліграф.
Я знаю, як людина вже декілька разів проходила поліграф, перевіряли. Я поняв, Там дуже смішно, але ні. Так от, і для них головне закрити мені рота. Але це порушення 10 статті Конвенції про правах людини. Право на свободу слова. І це той кластер, який зараз відкривається для України в питанні fundamentals. Але зараз європейці будуть казати, почекайте, які fundamentals, які відкривання. Я можу сказати гарантовано, що найближчим часом, якщо санкції будуть скасовані, буде заява від комісара Ради Європи по правах людини. І він прямо пов'яже цю історію. І звинуватить в цьому владу України. І тут буде дуже цікаво, бо я ж перше буду валати про це, що це, дивіться, Зеленський навмисно це робить, щоб саботувати євроінтеграцію. Тож в нього дійсно патова ситуація, тому і запитую, що він буде робити. Отут я стану на захист Зеленського. Він не навмисно це робить. Йому просто хлопчику, нарцису, дуже важко. Тоді він може скасувати санкції. Опа! І тоді він може скасувати санкції. І не може він цього зробити, тому що йому боляче зробив Борислав Береза, а він за таке там, типа, ай-яй-яй. Ну, дивись, ай-яй-яй, не ай-яй-яй, але ж ми спостерігаємо, що не тільки навколо Борислава Берези точиться вся ця історія. Ну, давай поговоримо про ще одне. Обшуки проходять одночасно у виробника дронів Вирій, і одночасно власника Бабеля і української бронетехніки. Дивись, в мене погані стосунки. В мене відверто, в мене погані стосунки з Сергієм Пашинським. Я кажу, як є. Але я розділяю стосунки. У вас погані стосунки? У нас давно погані стосунки ще з Верховної Ради. Але дивись, я розділяю особисті відносини з Сергієм Пашинським і шкоду, яка наноситься виробнику української зброї. І це для мене різні речі. Тому що я не змішую. А коли він якомусь мудаку коліно прострелив, мені розказували, що я наоборот хорошо. Ні, в мене з ним там особиста історія, але неважливо це. Прийшли з обшуками, класичні маски-шоу. І майже всі експерти кажуть, почалися маски-шоу, почався переділ збройного ринку. Скажи мені, будь ласка, а що це у нас тепер закінчилась війна і можна пиляти ринок і бабло, щоб віджимати? Чи що сталося? Чи комусь запропонують, хочеш, щоб закінчилося маски-шоу, віддай там 30, 40, 50, 90% компанії? У нас повертаються часи Януковича, а Вирію скажуть, давай так, ти більше не пишеш про скелю, ти більше взагалі нічого не робиш, але погоджуєшся зі всіма, що каже Офіс, і плюс нам відсоток, і працюй далі. Що ми спостерігаємо, скажи мені? Так, мало того, як у цьому випадку з Єрмолаєвим, чи як його правильно, в Монако. В Монако за всю історію Монако перший теракт був. Чи теракт, чи не теракт, але що ми побачили? Що ГУР і СБУ, як перед цим ГУР ще при Буданові, я ні на що не натякаю, просто ми ж знаємо, що Кирило Буданов уже політик, да? А не просто голова Офісу президента, і щоб ми робили висновки. Але Буданов, і при Буданові була перестрілка між ГУР і ЗСУ. А що таке офіцери ГУР кришують щось? Тут ми бачимо, що офіцери ГУР проводять якийсь переділ, поки вся країна воює, роблять там переділ ринка, в тому числі і самого корумпованого ринка, як він називається, це, скрутки, да? Скрутки або... Вони так і називаються, податкові скрутки. Вони так і називаються. Скрутки – це, сама така прикольна технологія, по якій відмиваються і бюджетні гроші, або не бюджетні, але якщо вам треба якось їх красиво обналічити чи перевести в крипту, то теж отак, через лівих ФОП там, чи взагалі якісь ліві контори.
От, у нас же ж буквально недавно в Сумах вийшло, що на якогось харківського бомжа в Сумах відкрили фірму, прокрутили через неї щось там, та щось 26 мільйонів гривень, і прийшли шукати цього ж бомжа, а бомж вже з прив'язаною батареєю плаває, в ставку. Ну, щоб ви поняли, да? Приблизно як це відбувається. А на його фірму «Рога і копита» вже там прочислили гроші, і там через якусь каналізацію їх, напевно, ж обналічили. Да? І отут виявляється, що як оцей обнал буває. Да? Тобто ринок хороший, капітал класний, де під 7-8%, можна обналічити любу безнальну суму, перевести в нал чи в крипту. Окей, через ФОПів або через бомжей. І виявляється, там, тобто, Володимир Олександрович приїхав в Анкару, і можете розказувати нам що завгодно, про свої дипломатичні подвиги, яких не сталося. От, як ми кажемо, ми похвалимо Зеленського. Я, Віктор Бобренко, хвалю Зеленського, що не нахамив Трампу. Слава Богу. Господи, який молодець, який чемний хлопчик. От, але я уявляю, що десь в кулуарах наперекур вийшли якісь Мерц і Макрон. От, Німеччина найбільша економіка Європи, да, а Макрон це, скажімо так, держава, яка після США, Китаю, Росії четверта по кількості ядерних зарядів. Да? Тобто, не слабенька країна. І от вийшли вони на балкон десь покурити, і Макрон розказує Мерцу, там, чи ж у Зеленського вообще дожилися розборки між собою, переділ ринка влаштовують у Франції. До чого ми дожили? Кого ми хочемо в Європу прийняти? Ми хочемо прийняти в Європу Зеленського, який кришує якусь із служб. То, що ГУР і СБУ, у них розборки, вони хочуть, в Дніпрі забрати якийсь кол-центр. Вони устраюють там у себе якийсь міждусобойчик, когось там, это моя корова, я її буду доїти. А ті кажуть, ні, це моя корова, я буду доїти. Я відстягую наверх самому главному Вові сколько-то, да? Мабуть, ж так же ж вони говорять. І зараз Макрон і Мерц, які живуть в звичайних будинках, які навіть уявити не можуть, вони то якраз мають дуже чітке уявлення, що ні в Франції, ні в Німеччині навіть не може бути щось поруч, там стоять з династії. Да? І вони кажуть, і ми, їм даємо гроші, а вони, глянь, чим займаються. За наші гроші. Це жесть. Дивись, жесть не жесть, але я говорив з своїми колегами, вони кажуть, що навіть ви не уявляєте, як це вам зараз відіб'ється назад. Я кажу, поясни, Монако – це гавань прийняття рішень в Європі для багатьох багатих людей і економічних рішень. Це місце домовленості, це така територія водопій, де нічого ніколи не відбувається. І Монако дає гарантію. Там же вперше в житті Монако стався, тобто там, де навіть мафія каже, воюємо, но не тут. Так от, тут нельзя. Вони будуть нас доганяти. Більше того, вони кажуть, що в них є відчуття, це ті, з ким я говорив, що тут з цією справою не все так добре, як ми розповідаємо. Поясню чому. Це знову як припущення мені дали, і мені стало цікаво. Всі знають, що затримала СБУ 2 людей, один з них навіть готовий давати покази, і тут найцікавіше. Замах на життя, і теракт, і потім вбивство,
іншої людини, ну це кілерші цієї невдалої. Так от, це пожиттєве, ми всі розуміємо. Але тут увага, це дуже важливо. Але якщо він йде на умову зі слідством, якщо все здає, і якщо називає організатора, то це менше 10 років, 8. Тоді він має право тут підписати контракт і піти до ЗСУ, а не сидіти. І я кажу, ну все одне там піде в скелю. Говорить, дивись, тут треба уважно дивитися на два моменти. Чи піде він в скелю, чи в президентський полк і буде десь в Києві. Бо може вони когось прикривають. І головне, хто організатор. Бо згідно закону про згоду, піти на умови зі слідством, угоду зі слідством треба назвати організатора. І оце найцікавіше, бо французи не заспокояться, поки не отримують організатора, замовника. Ну, хтось должен сісти, або той, хто... Ні, тільки або замовники. той, хто вищий. Вони хочуть замовника, вони хочуть це отримати. І те, що зараз відбувається, французи вважають це операція прикриття. І хочуть розуміти, кого ж прикривають, на якому рівні, якщо навіть от таке відбувається. Знову, це одна з версій французів. Я реготав, коли вони написали, я пам'ятаю з самого початку, що до цього теракту причетні українські спецслужби. І я не повірив тоді. Ну, так зараз я вже не сміюся, мені не смішно. І оця історія показує тільки одне. Так воюють спецслужби. Так я ж кажу, мені смішно. І якщо вони кажуть, що є узгодження, може бути така операція прикриття когось, то стає запитання. Може вони і тут мають рацію? Тут ми ставимо 3 крапки і чекаємо на те, що буде далі. Але те, що за цією справою буде велика увага і в неї буде, на жаль, погані перспективи для України, я навіть сумніву вже не маю. Друзі, а вас я прошу не забувати підписувати, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. Напишіть, звідки ви дивитесь, що ви думаєте. І напишіть, до речі, місто, селище, країну, регіон, район, область, в яку вас закинули. Віктор правильно сказав, інсайди завжди з'являються на цьому каналі, бо я з величезною кількістю людей спілкуюся. І тому, при тому не тільки в Україні, а й за кордоном. І тому це дуже важлива ситуація, те, що відбувається зараз. До речі, якщо, не дай Боже, у вас зникне мій канал з фокусу вашої уваги, і він зникне з вашої стрічки, використовуйте VPN і він з'явиться. Це Вова Зеленський, просто не хоче, щоб ви мене дивилися. А нас зараз дивиться Львів, Італія, Англія, Полтава, Мексика, Одеса, Чехія, Австралія, Чернігів, Австрія, Каталонія, Миколаївщина, Туреччина, Каліфорнія, Суми, Умань, Хмельницький, Полтава, Харків. Троє була точно бачила. Ну, бачила, супер. Далі Львів, Запоріжжя, Орден Білого Орла. Це у нас що? Польща? Польща. Бо Орден Білого Лева – це Чехія. Так, Запоріжжя, Туреччина, Павлоград. Дай Боже дивитися зеленого зрадника через VPN. Ну, тут всі хочуть, ніхто не проти. Далі Дніпро вітає. Ну що, Київ, Троєщина, Чорноморськ. Друзі, а давайте поговоримо про ще один важливий момент. От якщо скласти все це, це контрольований хаос, то що відбувається. Але у нас, на жаль, схоже, він не контрольований. Про те, що ми говорили. Замахи, санкції, ситуація у Львові, катастрофа. Ну, це дійсно історія, яка проблематична. Обшуки у військових, боротьба корупційних кланів навколо Зеленського. До речі, клани підпорядковані Зеленському. І це зрозуміло. Але є одна проблема. Заява, яка вчора з'явилася в виданні The Telegraph генерала Петра Павла, який є президентом Чехії. У України залишається 2 місяці на те, щоб закінчити війну. Далі у Росії, ймовірно, оголосять всезагальну мобілізацію. Це заявив президент Чехії Павел, і він постійно каже неприємні, але чесні речі. Це багатьом у нас не подобається. Але Павел не бреше, і він військовий, а не шоумен.
Як варто реагувати на цю заяву владі? Як реально буде реагувати Зеленський? І чому у нас після цієї заяви багато хто сказав: ой, це ж треба віддавати Донбас. Да не Донбас треба віддавати, а бити більше і частіше по Росії, примусити її зайти в переговори. Палати повинні нафтопереробні заводи, термінали, логістичні центри не на раз на добу, а 24/7. І про це кажуть наші партнери. І гроші треба не по кишеням міндічити, а вкладати в дрони, в діпстрайки і в мідлстрайки. Чому це не розуміє наша влада? Чому замість стабілізації фронту, щоб ворог не міг навіть на 50 метрів на добу просунутися, у нас санкції накладають і обшуки проводять у зброярських компаній? То як буде реально реагувати Зеленський? Залишилося 2 місяці. До речі, хочу нагадати для тих, хто каже: та Павел там, Павел колись сказав, у України є тільки одна можливість провести контрнаступ. Далі це буде неможливо. Так і сталося. Павел сказав: якщо знімуть Залужного, Україна буде втрачати на полі бою, Україна зазнає проблем. Так і сталося. Далі Павел каже: якщо не буде проведена мобілізація і вирішення проблеми з мобілізацією ЗСЧ, то далі все, що він каже, він військовий. І він політик одночасно, то каже те, що є, і розуміє, що він каже. Фактично через нього Європа нам дає сигнали. То як реально буде зараз Зеленський реагувати після цих слів Петра Павла? А ніяк. Він буде розказувати, він і Кирило Буданов будуть розказувати: та ж у нас є шанси, там ми зараз там всіх побідімо потужно і незламно. І з одного боку, ну, знаєте, як коли треба, щоб зустрілось кілька експертів, там, типа, буде Росія продовжувати війну чи не буде. От, наприклад, я політичний експерт, хтось військовий, хтось економіст. Да? От, класний економіст скаже, бо я трошки економіст, тільки скажуть: так, Росії треба виходити з війни ще минулого року. Минулого року. Тобто Росії треба виходити з війни. І в Росії виходів з війни 2. Один поганий, а один дуже поганий. От, хорошого виходу немає. І от просто поганий – це просто вийти з війни. Дуже поганий – це вийти з війни весною. Дуже поганий варіант, да? І там, типа, економісти скажуть, там, так Путіну ж, наверное, Набиуллина прийшла і сказала: денег нет, но ви держитесь. Я, як ну, політехнолог, але дотичний, значить, до соціології, ну, хоча я по спеціальності не соціолог, да, але теж скажу, що там, типа, блін, так, російське суспільство хоче виходу з війни, а не входу ще в затяжний кризис. Ніхто на Росії, 78% мріє, щоб Путін завершив війну. 78%. Щоб наші глядачі зрозуміли, Україна досі на 5-му році війни більш войовнича, ну, або те, що погане слово поламав Зеленський, більш незламна, ніж російське суспільство. Ми готові воювати, росіяни ні, там, типа, блін, Путін. Економіка ні к чорту, суспільство не хоче воювати, нафіга ти воюєш? Але як менталіст, отут я вже вступаю в спор експерта і кажу: так він же ж малохольний, він же ж фашист. А ну, рашизм – це одна із гілок фашизму, і у нього, у Путіна, таракани, які він думає, що він вища раса, і він нас зможе победить. Почему? Потому що русских победить нельзя. Русские ж блокаду отстояли, Сталинград там утримали, там, і поэтому ще одна зима, і ми типа покотимося, а вони ні. І от ці таракани перевищують у Путіна в голові інші теми. От, те, що там, типа, блін, ну, що економісти кажуть: він що, блін, вообще, блін, ку-ку, як він може воювати? Йому треба виходити з війни. Це економісти скажуть. І ще раз,
Соціологи скажуть, він що, куку, блін, всі русські вже сказали, що спасибо не надо, даже Крим готові віддати, блін. 42% росіян готові Крим взад вернуть, щоб тільки оце все закончилось. І тільки менталіст Віктор Бобренко скаже, да, всі русські вже задовбались війну, вже ніхто не каже, якщо треба, повторимо. Вони вже зрозуміли, що ми по духу сильніші, ніж вони, і вони з цим уже навіть змирилися. Це я як менталіст кажу. Але таракани в голові Путіна перебивають будь-яку тему оцю, тому що Путін уверен, як фашист. От фашизм в голові Путіна, блін, поки що переважує. Але їм, да, треба приймати рішення зараз. От прямо зараз. Зараз має бути нарада, да, яка там заходить в зиму. І в мене є погана новина. От я буквально по косвенним даним, да, там, типу, от МЧС Росії закупляє в Китаї 700 тисяч комплектів термобілизни. І ми ж знаємо, да, що на самом деле це ж не для пожарників в Сибірі купляють, да? Це купляють же ж для, можливо, нових призовників. Термобілизну, взуття. Ну, от якраз Будановські знають, да, там ті, хто займається головне управління розвідки, я думаю, що і в ЦРУ знають, і вони зараз, да, откуда ж можна взяти дані? Або іметь шпіона якогось Штірліца, прям буквально там, хто на ухі сидить у Путіна, можна і через цих, а можна по косвенним даним. Да, там, ви закупляєте на зиму обувку, а скільки? А у вас 1,5 мільйона, ага, значить, надо там, типа, 2 мільйона пар, ой, 3 мільйона пар, да, там, типа, умовно, осіннє взуття і зимове взуття, окей. Але якщо ви закуповуєте, умовно, не 3 мільйона пар, а там 4,5 мільйона пар, хтось задумається, да, в прикупі. От, тому що ж, якщо ж проводить мобілізацію, когось ж треба одіти і обуть на зиму. На зиму. Понятно, що це буде після їхніх так званих виборів, да? Тобто після 20 вересня. І от Путін зараз приймає це рішення, заходить в зиму чи не заходить. І тому всі кажуть, що якщо ви зараз от покажете, що у Путіна немає шансів, як це показав блок НАТО вчора. От вчора блок НАТО і Трампа навіть умовили в Анкарі. Як Анкара відмінила Анкорідж. От, і Трамп сказав, ну ладно, пробуємо там, типа, а ну повоюй ще. Сі Цзіньпінь не допомагає. Ну, вірні, він то продає все, що треба Росії, але за російські денежки не допомагає. А нам вчора підтвердили 140 мільярдів, пацани, там, блін, легко. Та Барс цей підписали, Сибіга підписав з Пісторіусом про виготовлення німцями безпілотників. І росіяни, якщо вони считали цей текст, і Путіну принесли і сказали, що тільки німці готові будуть зарядити нас, тому що насправді німці – це 6-та економіка світу. Росіяни кажуть, що вони 6-та економіка. Насправді Росія 11-та економіка світу, але, ну, як читати. Да? Ну окей, але все одно Німеччина – це економіка, яка на сходинку вища, ніж російська. І тільки німці, уявляєте, яка машина там при всіх там, типа, це ж трактор, який вже як заряде, як бульдозер, і поїде. Все, Путін, у тебе нет шансів в економіці перемогти навіть Німеччину. Якщо Німеччина зарядить нам зараз ці безпілотники, і у нас буде тільки проблема, хто буде їх випускати, а летітиме на Росію. Там
не сотні, як час кожен день, не тисячі, десятки тисяч. Путін, схаменись и остановись. Но Путин же ж думает, деды же воевали, мы же Німеччину побеждали. А кто такие українчики? Це вообще, блин, не до нація там, типа. Ну, такої ж нації в його ж глазах немає. І тому таракани в голові Путіна можуть нас наштовхнути і на ще одну зиму. Ну, що можу сказати? Вірогідність дуже велика, і тут вам проблема не тільки те, що ми розуміємо, що це буде, щоб це розуміла ще наша влада, бо росіяни готуються вже до мобілізації, купують форму, облаштовують казарми, ППДшки, готують навчальні центри. Це говорить про те, що в Україні треба теж готуватися і створювати нові навчальні центри для дроноводів, і при тому в великій кількості. Але цього я поки не бачу, і це найгірше. Але є і хороші новини, от відверто. 7 липня, коли на мене наклали санкції, відбулись ще дві події. З пана Пукіша, якого Офіс президента називав поплічником Медведчука і наклав на нього 2 травня санкції, з нього зняли санкції. Це перше. Тоді ж 7 липня зняли електронний браслет з тричі підозрюваного у корупційних злочинах кума президента та колишнього віце-прем'єра і міністра Мін'єду Олексія Чернишова, сусіда Єрмака, Міндіча і якогось Вови по династії. А вчора нардеп Микола Тищенко, вніс заставу у розмірі 10 мільйонів гривень у справі про кришування ним кол-центрів. За словами адвоката Тищенка, ці кошти належать безпосередньо народному депутату, а також третій особі. Ну і от скажи мені, будь ласка, я просто так подивився, що одночасно з цим СБУ затримала посадовицю Торгово-промислової палати України. За даними слідства, вона вимагала 100 тисяч євро від виробника бойових дронів. Ну це для розуміння, як все відбувається. Тож, бачиш, у когось війна, у когось санкції, а у когось навпаки відкатується. Скажи мені, будь ласка, корупційна хвиля не потопить Україну? І чому куми Єрмака і Зеленського фактично виходять з-під тиску корупційних справ, а на Березу наклали санкцію за критику влади? Тобі не здається, що у нас в країні не все добре з цим напрямком, саме з боротьбою з корупцією? Бо, як би нагадує все це, рибалку на National Geographic. Спіймали, показали, відпустили, а далі воно там тече собі. Я думаю, що фактор української корупції – це головне, основне сподівання Путіна. Тобто Путіну генерали приходять і кажуть, так як ми можемо програти? Якщо в Зеленського там кожний, умовно, там хай 5-7 наш шпіон, нам же стучать, наліво-направо, да? От, друге, що там корупція, і народ же ж, уже ж вибішується корупція, да? Там, тобто народ готовий, хоча Путіну треба сказати, що народ нас на повстання готовий завжди. Тобто ми ж гетьмана ставимо і гетьмана знімаємо. У нас не треба там на болотну там раз на 200 лет приходить і русський бунт, як це, безумний і безпощадний, да, як Пушкін казав. Безсмисленний і безпощадний. У нас якби завжди повстання має сенс. Тобто смисл по-русски, да? І тому ми можемо сказати, що але найбільше сподівання Путіна на те, що нас достанеться влада і ми почнемо проти неї бунтувати. Тому що Зеленський Володимир Олександрович, хочеться вам повідомити, що ми тримаємося з останніх сил. Ми, звичайно, у нас є якась суспільна угода, що як тільки припиняється військовий стан, на другий же ж день буде щось типу Майдана. Якщо я не побачу в бюлетені свого кандидата, то це буде точно Майдан.
Я ветеран всіх Майданів. Але от на це сподівання путінської Росії. Якраз сподівання на те, що ми почнемо ганяти нашу владу під час війни, а не після її завершення. Тому Володимиру Олександровичу треба бути обережним. Взагалі, я їм кажу, там оце, Міша, там, Подоляк, там, чи хто там, Діма Літвін, всі, хто нас дивиться, а Березу дивиться, то я сподіваюся, вони нас почують, що забирайте чемодани, думайте, в якому Амані там, чи на яких Балі ви будете доживати, тому що в Європі вас не прийме жодна країна. Тобто, куди ви всі будете тікати? Думайте вже зараз, хлопці. У вас взагалі в мозгу що-небудь є? То, що вони про вибори і про політтехнології якби знають, а про ментальність мало знають. А ментальність України саме така. Вам хана. От я вам, а потім скажуть, йо-моє, це ж Бабренко, який там предвіщав, що Янукович же ж не досидить до кінця свого терміну, що Зеленський там виграє вибори. Там, типа, моя велика віщуха, от, номер 3, да? От, хоча моя віщуха номер 3, що ми виграємо цю війну, а от 4, вам всім зелене, вам всім хана. Знаєш, що я розказую, Борислава? Я от вже затримаю тебе, Давай. але на 2 хвилини. Колись в 2016 році я таки йду десь по Сумам, по Сотні, да, і перебігають 2 дівчини, а я з жінкою йду. І тут представ при жінки 2 молодих дівчат, там, типа, на мене і обнімашки, там цьомки-цьомки. Я такий, там, типа, стоп. Подождіть. А вони кажуть, Віктор Анатолійович, згадай нас, ми ж були у тебе на стажуванні, і ти нас чому вчив? А дівчатам запропонували вступити в партію регіонів. Була така молодь регіонів, да? Молодь регіонів, і типа хочеш піти в аспірантуру, але в аспірантуру ти пишеш заяву після того, як ти пишеш заяву в партію регіонів. Тобто спочатку заява в партії, а потім приймаємо твою заяву в аспірантуру. Інших варіантів немає. І я їм сказав, дівчата, не пишіть. Не пишіть, тому що це ж буде клеймо на все життя, що ви були в регіонах. І я розказував їм на прикладі, от на цьому тренінгу, що в 41-му році німці зайшли в Суми, а в 43-му році їх вигнали. Але хтось вступив в поліцаї і досі згадують, як от у мене, правда, на Хмельниччині, але той же ж досвід, що кажуть, а он дивись, пішов той, це той, що був його дід поліцаєм. Тобто внукам згадують, твій дід був поліцаєм німцям прислужував. І це була така ганьба. І я ж казав, дівчата, не вступайте, то що ви ще молодесенькі, вам ще жить і жить, а будуть згадувати, що ви вступили в регіони, вам будуть дорікати це все життя. Так я от про що? І це ж справдилось. І дівчата мені в 16-му році подякували за те, що я відвів їх в 12-му, 4 роки тому. І, до речі, дівчата все-таки вступили в аспірантуру без вступу в партію регіонів. Там передоговорилися. Так от зараз Борислава, я зараз всім молодим людям кажу, не дай вам, Боже, вступити в партію Слуги народу. Потім же ж твоїм гадство внукам будуть дорікати, що ти вступив в поліцаї. Це вже ж історія вже. І там, типа, молодь, не вступайте в Слуги народу. Відхаращуйтесь, хто вступив, вийдіть і прокляніть. Чому? Тому що вам і вашим внукам буде дорікати. Він був в Слугах народу. А це це як будь не знаю, в КГБ, в ФСБ, в поліцаях, там, або в партії регіонів, чи в партії Слуга народу. Це одне і те ж.
молодь, не вступай. І хтось мені подякує, скажуть, хух, Бабаренко одвів. Я не вступив в «Слуги народу». І потім перебіжать через дорогу, щоб там, типа, зробити обнімашки. Віктор Анатолійович, Боже, який же ж ти молодець, ти одвів. І я скажу, це Бог одвів. Ну, дай Боже, щоб так і сталося. Більше того, і вистоїмо, і відновимо, і буде покараний кожен, хто заважав Україні перемагати, і хто порушував закон та наповнював свої кишені, поки вся країна, стікаючи кров'ю, відбивалась від російських окупантів. Я в це вірю, я це знаю, і в ім'я цього треба працювати. Тому працюємо далі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. Віть, я хочу дякувати тобі за сьогоднішній ефір. Дякую, що знайшов час і можливість. До наступного тижня, як завжди, па-па. Тримаємо стрій. Бай. Друзі, вам я дякую, що ви підписалися, поставили вподобайки, які сказали. Взагалі, дякую, що ви активні. Нагадую, що якщо, не дай Боже, у вас зникне цей ефір, або зникне відео і мій канал з вашого фокусу, тоді використовуйте VPN. На жаль, Зеленський заганяє Україну в російські стандарти. Це страшна ситуація, але бачимо, що відбувається. Дякую вам, тримаємося і не забуваємо підтримувати ЗСУ. Донатити на ЗСУ та приєднувати ЗСУ, бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що у України є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.